Але до того, як говорити про сам звіт, я хотів би привернути вашу увагу до ключових концепцій цього проєкту. Це IE-партнерство. Ви можете погодитися, що одна людина може щось зробити, але двоє людей можуть зробити навіть більше. Цитата. Невеличка група людей можуть змінити світ, як сказала Маргарет Мід. Справді, це є єдина річ, яка завжди відбувається. Кінець цитати. Ми раді, що велика група зацікавлених, мислячих людей зібралися для того, щоб розвивати економіку України, щоб будувати процвітаюче майбутнє шляхом повсякденної напруженої праці, взаємодії на підтримку кожного, хто тут зібрався. Американська торгова палата побудує стосунки, партнерства серед посадових осіб, лідерів бізнесу, представників аналітичних центрів, інших лідерів реформ. Ми зустрічалися з багатьма вищими посадовими особами, Кабінету міністрів, Верховної Ради України, Адміністрації президента України, регіональних державних адміністрацій, різних національних комісій, державних служб та інших. Багато з них, багато з вас знаходяться тут сьогодні. Ми хотіли би подякувати кожного, хто відкрив свої двері для того, щоб вступити до цієї продуктивної співпраці. Загальна кількість близько 1000 спільних засідань, 4000 інших заінтересованих сторон, які мали протягом років, оскільки ми розпочали цей процес партнерства, ми можемо легко сказати, що бізнес, стосунки з бізнесом та урядом міцні, продовжують розвиватися і є на спільну перевагу. Як ви знаєте, тепер палата об'єднує 600 ведучих компаній і включає більшість прямих закордонних інвестицій на більше 1 мільйона українців і платимо найбільше податків в державний бюджет. І ми стараємося бути гарними корпоративними громадянами. Включається громадяни цілого ряду регіонів та країн. Це корпоративні громадяни Північна Америка, Європа, Азія, Росія та Україна, що представляють найбільші стратегічні та інституційні інвестори, які активні на цьому ринку. Палата співпрацює тісно з українською владою та нашими партнерами, щоб поліпшувати бізнес-середовище, залучати і утримувати внутрішні та закордонні інвестиції, забезпечити передбачені, прозорі, рівноправні, стабільні правила здійснення бізнесу та сприяння інтеграції України до більшого глобального співтовариства. Наші учасники підтримують нас. Це наші вуха і очі в кожному куточку, в кожному регіоні країни, що допомагають нам зрозуміти реалії та дізнатися, де потрібні поліпшення. І, звичайно, ми запроваджуємо цей проєкт в тісній співпраці з нашими партнерами з різних бізнесів, бізнесових та професійних асоціацій, нерядових організацій, аналітичних центрів та наукових закладів. Ці люди мають глибокі знання та потужну впевненість на кращому майбутньому, так само, як і ми. Ми думаємо, що є сила цього партнерства. Ми вдячні всіма, хто прийшов сьогодні, щоб підтримати наші спільні зусилля, які спричинять позитивні зміни в Україні, а також процвітання кожного домогосподарства. На цьому я хотів би надати слово деяким з наших партнерів, щоб сказати декілька слів, як ми разом можемо допомогти побудувати сприятливе бізнес-середовище та життєздатну українську економіку. Я хотів би привітати Ірину Акімову, перший заступник голови президентської адміністрації, на цій трибуні. Дуже дякую, Хорхе. Пані та панове, завжди мені приємно бути в цій спільноті. Я вже не почуваю себе гостем, тому що ми зустрічаємося так часто, і дуже часто наші дискусії такі відкриті, що я відчуваю себе вже членом Американської торгової палати, тому що ми маємо спільні цінності, працюємо разом у тісній співпраці для впровадження найважливіших економічних реформ в Україні. За це я вдячний всім вам, і, зокрема, Хорхе, який організує цю прекрасну зустріч. Сьогодні я хотіла би сказати, що тема, на яку ми чули, маємо презентацію, це конкурентна здатність, як збільшити, поліпшити конкурентну здатність. Це, можливо, найважливіша тема. Я тут хотіла би побачити в назві цього звіту, це конкурентна здатність в партнерстві, тому що це очевидно, що конкурентна здатність країни не може статися, не може бути підвищена без підвищення конкурентної здатності бізнесу. Тому
цьому партнерство між урядом, суспільством та бізнесом абсолютно необхідна основа для того, щоб збільшувати конкурентоздатність. Ми дуже цінуємо нашу тісну співпрацю з Торгово-промисловою палатою України, і я вже говорила вам ці цифри, тепер я дуже рада сказати, що дані цифри зростали. Більше 70% пропозицій, які надходять з Американської торгово-промислової палати стосовно різних сфер впровадження економічних програм, економічних реформ, прийняті та розглянені, і вже вони впроваджені в різних законодавчих актах. Це є реальні приклади того, що співпраця може справді працювати дуже прагматичним способом. Дуже багато зусиль, наскільки ви знаєте, наскільки ми знаємо, було покладено на поліпшення бізнес-клімату. Це один з домінуючих чинників поліпшення конкурентоздатності. Уряд, президент, регіональні команди, громадянське суспільство дуже багато зробили. І не вдаючись в подробиці, які ви знаєте так само добре, як і я, я хотіла би лише заявити, що ми очікуємо нових звітів стосовно рейтингу здійснення бізнесу в кінці цього місяця. Ми дуже сподіваємося, що ці величезні зусилля, в які ми були залучені за останні 2.5 роки, будуть відображені в більш високих рейтингах України. І це буде наше спільне досягнення. Скажу декілька слів про найближче майбутнє, стосовно конкретних кроків, які ми передбачаємо для того, щоб далі поліпшувати бізнес-клімат. По-перше, ми будемо зосереджуватись на проведенні дерегуляції, лібералізації, особливо процедури дозволів. І, можливо, дехто з вас знає, що новий президентський законопроект щодо зменшення кількості дозволів тепер знаходиться в Верховній Раді і готується до другого читання. Бачите, що за останні 3 роки ми розпочали з кількості дозволів, що перевищило 1200 різних великих, малих, центральних та регіональних дозволів. Тепер 140 їх, але все-таки це недостатньо. У президентському законопроекті, якщо його приймуть в парламенті, ця кількість зросте ще на 40, зменшиться ще на 40 дозволів. Це буде ще один важливий крок зменшення кількості необхідних дозволів. Разом зі зменшенням кількості дозволів, ми також декларативний принцип запроваджуємо стосовно бізнес-діяльності. І я сподіваюся, що це буде впроваджено протягом наступних декількох місяців. Ще одне питання, що знаходиться під постійним контролем уряду та президента, це подальший прогрес щодо впровадження нашого лібералізованого підходу в законодавстві щодо містобудування. Наприклад, ви знаєте, що законодавство реєстрації декларування будівель в стані будівництва полегшиться. Протягом дуже короткого періоду часу ми скасовуємо дозвіл щодо оновлення приміщень, які не будуть піддаватися суттєвим змінам в ході будівельних планів. Це питання було основою для величезної корупції. І ми сподіваємося, що шляхом поліпшення рамок дерегуляції, лібералізації даних рамок, ми знайдемо ефективні інструменти стосовно боротьби з корупцією. Також вихід з бізнесу буде забезпечуватися принципом декларування без необхідності попередніх перевірок з боку контролюючих органів. Ви знаєте, що вихід з бізнесу – це одне з великих питань щодо нашого рейтингу здійснення бізнесу. Ми сподіваємося, що створивши правову базу, впровадивши її на практиці, ми можемо суттєво поліпшити ситуацію в Україні. Ми працюємо тепер також над дуже важливим питанням зниження технічних бар'єрів міжнародної торгівлі. І українська система технічного регулювання постійно пристосовується до міжнародних стандартів. І я сподіваюся, що наступний законопроект щодо стандартизації та метрології, що знаходиться тепер у Верховній Раді, це є частина нашого пакету з матриці Фюле, так званої, буде розглянуто дуже швидко і проголосовано в парламенті. Ми тепер суттєві кроки робимо в поліпшенні адміністративних послуг. Чому? Тому що це, знову ж таки, дуже важливий інструмент для
боротьби з корупцією. Корупція під час отримання бізнес-послуг для бізнес-підприємств, підприємців, також необхідних послуг для громадян. А тепер мережа адміністративних центрів дуже швидко зростає в українському суспільстві, і законодавство, яке обмежує можливості для наявності неофіційних платежів під час надання даних адміністративних послуг, впроваджується. Загалом, ми робимо дуже багато, що стосується наших вітчизняних питань, але ви знаєте, що тепер, в даний час, в нас є важливі міжнародні тести, іспити. Це наша підготовка до підписання угоди про асоціацію. І також глибокі всеохоплюючі зони вільної торгівлі з Євросоюзом. В даний час ми робимо дуже багато, і це вже згадано, визнається багатьма міжнародними спостерігачами. І ми сподіваємося, що всі наші міжнародні партнери будуть нас підтримувати неперервно з тим, щоб наші європейські прагнення справдилися. Тепер є декілька важливих законів, які вже були підписані президентом. Вони є частиною матриці Фюле. Зокрема, президент підписав закон про переобрання народних депутатів в 5 одномандатних округах. Це був один з найважливіших законів. Тепер підготовка до виборчих кампаній в цих округах вже почалася. Разом з експертами з Венеціанської комісії та Ради Європи закон щодо державної прокуратури було підготовлено, його підтримано, підготовлено до першого читання Верховної Ради. Ми всі зобов'язані зробити все можливе, все необхідне для того, щоб зробити процес підписання угоди з Євросоюзом реальністю. Ми також просимо вас про підтримку. Я впевнений, що дана підтримка надійде. Перед тим, як я закінчу своє вступне слово, декілька невеличких коментарів стосовно звіту, який буде сьогодні представлено. Завдяки зусиллям команди, яка його готувала, ми вивчили цей перший примірник, і ми дуже раді, що наша оцінка прогресу в декількох важливих сферах до великої ступеню співпадає з вашою оцінкою. Наприклад, це стосується вашої оцінки реформ в секторі енергетики, важливість диверсифікації енергопоставок, енергопостачання. Це також стосується оцінки прогресу митної та податкової політики. Американська торгово-промислова палата бере активну участь в такому діалозі. Ми дуже раді, що ви поділяєте нашу оцінку процесу та прогресу, поступу щодо дерегуляції в галузі містобудування. Тому що тут ми сприймаємо так, що цей прогрес буде мати надзвичайну вагу для збільшення конкурентоздатності у сфері будівництва та конкурентоздатності української економіки як такої. Є деякі рекомендації, які вже трохи застаріли. Звичайно, підготовка звіту забирає певний час, але життя при цьому триває. Що я маю на увазі? Наприклад, в звіті є запит щодо змін статті 26 в законі про містобудування. Це стосується заборони передачі державних ділянок в приватну власність до того, як буде зроблено план зонування для даної території. Закон прийнятий 16 жовтня 2013 року. Це є новий закон. Вже зупинив це правило. Вже ця заборона була знята. Таким чином, запити бізнесу вже задоволені. Також є певні дискусійні питання, які я бачу в звіті. Наприклад, одна з тих сфер, яка привернула мою увагу, це необхідність. Я думаю, що дане конкретне питання треба ще розглянути і, можливо, обговорити ще раз після дослідження антимонопольним комітетом щодо визначення картелів, що стосується роздрібних
всіх мереж роздрібної торгівлі. І при цьому цей закон може бути доопрацьовано. Я думаю, що приватні монополії, я думаю, що приватна монополія так само погана, як і державна монополія. Я думаю, що ви поділяєте мою думку. Ми повинні працювати далі стосовно державної дерегуляції і також стосовно цивілізованих правил здійснення бізнесу. І я думаю, що ми можемо надалі знайти належні рішення для цих всіх важливих питань. І нарешті я дуже вдячна Хорхе Зуковскі, який дуже тривалий час організує ці чудові зустрічі. Він організує підготовку цих важливих звітів, він організує діяльність Американської торгової палати і співпраці з Американською торговою палатою, з урядом та адміністрацією. Хорхе активний лідер, його особиста участь дуже важлива. Продовжимо, давайте продовжимо нашу співпрацю. Я хотіла би зупинитися, навівши цитату видатного політика майбутнього Вінстона Черчилля, який сказав: «Я не боюся скоїти помилку. Я боюся не скоїти нічого». Я думаю, що це лозунг абсолютно підходить до співпраці між Американською торговою палатою та українською владою. Дякую за увагу. Дуже дякую, Ірина, за ці слова, за ці коментарі, за те, що ви знайшли час, щоб подивитися на звіт, побачити рекомендації. Я дуже радий, що дещо вже було здійснено. Я думаю, що ми будемо говорити про завершення матриці стосовно містобудування. Я думаю, що це полегшення. Багато з наших учасників хотіли зробити більше в цій сфері. Це гарна можливість для них так зробити. Що стосується ваших коментарів, що стосується антимонопольного комітету, також розслідувань. І чекати, поки це буде завершено, це дуже важливо, тому що нам потрібно зрозуміти, до чого ми йдемо. Щодо міжнародної торгівлі, ми хотіли би бути партнерами з вами в цій сфері. Дякую за вашу взаємодію, за те, що ви з нами, за ту всю величезну роботу, яку ви здійснили, за те, що ви рухаєте економічні реформи вперед в цій важливій сфері бізнесу. І наступне, посол Пайн є з нами. І як пані Кім говорила про те, що Україна для ЄС наближується, у нас велика віха до нас наближається в близькому майбутньому. Давайте дізнаємося про вашу точку зору, де ми знаходимося, що як же уряд США підтримує європейські прагнення України. Що ви думаєте про зону вільної торгівлі, угоду про вільну торгівлю, про те, що українсько-європейське партнерство рухається вперед? Дякую, Хорхе, за ваше запрошення, щоб виступити перед Американською торгово-промисловою палатою. Хотів би подякувати Ірині Акімовій за ваші теплі коментарі стосовно стратегічного партнерства, які обидва уряди зобов'язали підтримати. Я дуже радий бачити так багато бізнесменів, чиновників уряду, лідерів громадянського суспільства. Це справжнє свідчення сили Американської торгово-промислової палати, наших спільних результатів, щоб бачити, як Україна рухається далі, для того, щоб стати європейською демократією. І така визначна група людей зібралася сьогодні увечері. Я хотів би почати з подяки пана Хорхе. Пан Хорхе скоро поїде з України. Це велика втрата для палати, міжнародного бізнес-співтовариства, також для команди уряду США. Тут під керівництвом Хорхе палата дуже сильно впливала на український бізнес-клімат, конкурентоздатність, також репутація країни. Я бажаю Хорхе та Кортні успіхів в наступній частині їхнього життя, коли вони повернуться до США після надзвичайних 17 років відданої роботи, коли вони старалися Україну зробити кращим місцем для бізнесу. Хорхе – це світлий приклад того, як палата, вільний ринок, гарна політика, підтримка уряду США сприяла підвищенню стандартів через кордони. Сьогоднішня презентація звучить як звіт про партнерство, але справді це дорожня карта. Це окреслення всіх різноманітних способів, якими українські регуляторні органи можуть робити бізнес більш ефективним, більш стандартизованим, більш привабливим сектор за сектором. Я був радий почути, що сьогоднішня увага буде приділятися банківському сектору, адекватному фінансуванню інновацій, капітальним інвестиціям, сприянням довгостроковому фінансовому плануванню, що є критично важливим для того, щоб поліпшити бізнес-клімат України і забезпечувати дуже необхідні
необхідний капітал малим та середнім підприємствам. Також важливо просувати українську стабільність економічно. Це три пріоритети: підтримка європейського вибору країни, підтримка енергетичної незалежності країни, зміцнення демократичних процесів та інститутів. Сьогодні я хотів би зосередитися в основному на перших і негайних можливостях. Це європейський вибір України. Немає кращого шляху, щоб поліпшити українську конкурентоздатність, аніж гармонізація і стандартів з світовим найбільшим ринком – це Європа. Приведу один приклад потенційних вигод. За оцінками, скорочення потреб у багатьох стандартах при підписанні угоди про ЗВТ скоротить собівартість виробництва на 15% приблизно. Водночас, стандарти виробництва ЄС поліпшать конкурентну здатність товарів України на міжнародних ринках. Сьогодні хотів би сказати декілька слів високої оцінки того, яка буде вартість політична для України. Підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі викликає серйозну підтримку в українському суспільстві. Президент Янукович та інші опозиційні партії домовилися, що дуже важливо скористатися цією нагодою, яку надає угода про асоціацію. Угода відкриває чіткі економічні вигоди, але також замічає курс до більш вільної і більш стабільної держави. Як ви знаєте, США серйозно підтримують підписання Україною угоди про асоціації та посилення інституційних стосунків з Європою. Ми вважаємо, що Вільнюський саміт наприкінці листопада буде важливим кроком на цьому шляху до європейської демократії та процвітаючої економіки. Дозвольте мені відкрити ще один приклад важливих переваг, які дає угода про асоціацію. Коли вона буде впроваджена, то українські компанії будуть мати асиметричні переваги, які відкриють українським бізнесам можливість протягом перших від 3 до 10 років впровадження отримати певні переваги на міжнародних ринках. Це дасть українським бізнесам, українським компаніям можливість пристосуватися до нового оточення. І ця асиметрична структура також сприятиме створенню нових бізнесів і кращим інвестиціям в Україну. Вони скористаються вигодами відкритих ринків в Європі. Однак ці нові компанії та інвестиції прийдуть лише, коли це матиме фінансовий сенс. Ви всі знаєте це, тому що кожного дня ви ухвалюєте рішення, які є не лише стратегічними, але також є комерційними та економічними. Угода про асоціацію та поглиблену і всеохоплюючу зону вільної торгівлі надасть величезні можливості збільшити цей потенціал. І український уряд знає точно, що треба зробити для поліпшення бізнес-клімату. Хотів би коротко сказати таке. Перш за все, щодо поліпшення конкурентної здатності України, дуже важливою метою на наступні декілька місяців має бути захист прав інтелектуальної власності, що відкриє двері для інвесторів, інновацій та підприємництва. Український уряд належно заявив, що це його пріоритет, і це вітає США. Тепер треба перевести благі наміри в конкретні дії. По-друге, посилення верховенства права також матиме позитивний ефект і на залучені інвестиції, і на посилення конкурентної здатності. Суди повинні ухвалювати надійні і послідовні рішення, застосовувати законодавство однаково до всіх, і це буде створювати рівні умови для бізнесу і для інвестицій. Я можу сказати, що наближення природної конкурентоздатності України, і це підтримає соціальну державу в Україні, і це все зав'язане на підписання та, що більш важливо, впровадженні угоди про асоціацію та поглиблену і всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Та асоціації, які зібралися сьогодні, відкривають такі шляхи для більш прозорої і ефективної структури інституції, яка дозволить Україні скористатися своїм європейським майбутнім. І це те майбутнє, яке американський уряд цілковито підтримує. Дуже дякую.
Дуже дякую, пане посол. Ми вас вітаємо в Києві, і ми вважаємо, що ваш ентузіазм та динамізм, а також ваші три основні пункти, які ви собі визначили як пріоритети, допоможуть вам працювати дуже продуктивно з бізнес-спільнотою в ті роки, які ви будете в Україні. Ми разом будемо працювати для підтримки цього партнерства. Ми також повністю погоджуємося з тим, що угода про асоціацію та зону вільної торгівлі є критичними факторами успіху для України в майбутньому. Саме тому у нас сьогодні з нами пан П'ятницький, який прокоментує це з своєї точки зору. Хотів би декілька слів сказати, представивши пана П'ятницького, і тоді передам йому слово. Під час дуже серйозних обговорень та перемовин угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною, він почався з уряду, бізнес-спільнота та українська спільнота в цілому були дуже зацікавлені, і ми підтримували уряд у продовженні цього руху до більш тісної співпраці, яка була і складною ця робота, і також дуже приємною. Ми це вже раніше обговорювали, ми розуміємо, що дуже серйозні проблеми і складнощі стоять перед бізнесом і перед громадянським суспільством, коли треба буде впроваджувати цю угоду про асоціацію. Але ми віримо, що короткострокові складнощі потім будуть переважені тими довгостроковими перевагами, які дає угода про асоціацію. І що ці складнощі будуть подолані завдяки спільним зусиллям всіх зацікавлених сторін. І ми, як бізнес-спільнота, віримо, що під час перехідного періоду все буде зроблено для того, щоб скоротити можливі негативні наслідки і перш за все отримати серйозні переваги для конкретних секторів економіки, зробити які конкретні будуть терміни впровадження і в плані законодавчому, і в плані практичного впровадження. Ми, як палата, вже зробили багато для того, щоб проаналізувати потенційний вплив угоди на різні галузі, такі як сільське господарство, виробництво продуктів харчування та напоїв, інформаційно-комунікаційні технології, енергетика, макроекономічна політика, а також захист прав інтелектуальної власності і посилення торгівлі. Ми розуміємо, що ці наслідки будуть дуже серйозними, і всі з ними погоджуються. І в цій роботі залучаються і люди з урядових кіл, і офіційні особи Євросоюзу, і міжнародні експерти. І ми вважаємо, що саме ця угода допоможе створювати нові робочі місця, підняти рівень життя в Україні. Для того, щоб цей рух йшов, і для того, щоб підтримати уряд України в впровадженні цього важливого міжнародного документу, ми будемо розбудовувати цю підтримку і партнерство всіх зацікавлених сторін, бізнесу, дипломатичної та експертної спільноти. І ми впевнені, що ми зможемо скоро вже дуже оголосити про створення дорадчого центру з імплементації ЗВТ, і це допоможе проводити продуктивні дискусії між представниками цього суспільства та експертної спільноти, і це допоможе розробити практичні рекомендації для уряду щодо найефективніших шляхів впровадження положень угоди про зону вільної торгівлі, щоб він відповідав не лише букві, але і духу європейського законодавства. Ми вважаємо, що наші члени компанії, що є членами палати, зможуть це зробити дуже ефективно в співпраці з тими, хто приймає рішення. Я хотів би скористатися цією нагодою і від імені представників бізнес-спільноти, демозологічної спільноти привітати всіх, хто працював, а також сказати, що ми зможемо проаналізувати, які потрібні умови для того, аби всі громадяни скористалися всіма перевагами угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Валерій, ви знаєте, що ця тема є пріоритетною для всіх. Ми вже дуже багато працювали з вами, ми мали багато нагод оговорити це на засіданнях в палаті. Які ваші очікування? Куди ми йдемо?
Дуже дякую. Шановні пани і панове, дуже коротко хотів би сказати про ті питання, які підняв Хорхе, мій дуже добрий друг, в своїй презентації, і, чесно кажучи, він же те сказав, що я планував вам сказати під час своєї презентації. Водночас хотів би, перш за все, подякувати Американській торгівельній палаті, і, зокрема, Хорхе, за цю тривалу співпрацю від час всіх наших перемовин з Євросоюзом. Ми обговорювали всі теми, які охоплюються угодою про асоціацію, зокрема, зоною та частина, що стосується зони вільної торгівлі та розвитку економіки. Ми співпрацювали не лише з самим Хорхе, ми, перш за все, співпрацювали з компаніями-членами палати. І ця підтримка була підтримкою не лише заявлено під час зустрічі з нами, але це була практична допомога в написанні конкретних розділів, конкретних статей, які ви можете знайти в проєкті, і дуже ми сподіваємося, що скоро цей документ з проєкту перетвориться на угоду про асоціацію. Хотів би декілька слів сказати також в своїй доповіді про цей звіт, коли я відкрив цей звіт, я зрозумів, що в резюме йдеться, власне, про аналітичні індекси, якщо хочете, або показники щодо різних секторів, різних розділів, які можна знайти в нашій угоді про асоціації з Євросоюзом. Сільське господарство, енергетика, політика в галузі енергетики, антимонопольне законодавство, захист прав інтелектуальної власності, податкова політика, митна політика тощо. Ви знаходите таким чином певну базову інформацію, дуже важливі моменти того, де ми знаходимося сьогодні і що ми будемо впроваджувати після підписання угоди. Сьогодні ми маємо думати не лише про найближче майбутнє, про підписання угоди, а ми дуже віримо, дуже сподіваємося, що підписання таки відбудеться наприкінці листопада, але ми повинні почати вже думати про впровадження цієї угоди. І, звичайно, ми очікуємо серйозної і підтримки від бізнесу, від бізнес-спільноти, оскільки, як я сказав, вже декілька глав, декілька розділів були туди вписані саме на ініціативу бізнесу. Певні положення походили від бізнесу. Я дуже дякую вам за цю тісну і продуктивну співпрацю. Ми таким чином створили дуже серйозний і прагматичний діалог між урядом України та Єврокомісією. Коли ми починали лише перемовини, ми почали певне чином з інших, з різних позицій. З позиції Євросоюзу це була позиція вчителів, професорів, які хотіли нам щось розповісти. Вони до нас ставилися як до студентів, як до учнів. А наприкінці вже перемовин ми говорили на рівних. Ми з ними вели такі перемовини, які показали, що ми можемо досягати справжніх результатів, справжньої угоди, і маємо наразі програму майбутніх кроків, майбутніх реформ, які ми збираємося впровадити в Україні. Ми також розробили певні нові визначення. Ми сьогодні навіть наприкінці процесу переговорів ми не говоримо про, скажімо, бар'єри в торгівлі. Ми говоримо м'якше. Ми говоримо про подражнювачі в торгівлі. І ми використовуємо таку ж мову з іншими партнерами. Сьогодні ми досягли дуже високого рівня порозуміння, особливо в питаннях торгівлі між Євросоюзом та Україною. І ця угода відбиває такий високий рівень взаєморозуміння, високий рівень українських прагнень і сподівань в цій галузі, в поліпшенні наших стосунків з Євросоюзом, особливо в вільній торгівлі. Ми не створимо жодних перешкод, жодних бар'єрів в торгівлі з іншими партнерами. Ми не ставимо заслони на дорозі нашої співпраці з іншими партнерами, особливо з країн СНД. Ми сьогодні не обираємо між Євросоюзом та Митним Союзом. Ми говоримо про нові
нові можливості. Звичайно, нові складнощі будуть, але відкриваються нові вікна можливості завдяки цій угоді. І я абсолютно переконаний, що разом з нашими партнерами, разом з усіма представниками бізнес-спільноти і громадянського суспільства, упродовж наступних 5-10 років ми дуже успішно впровадимо всі розділи, всі положення цієї угоди. І через 5-10 років ми матимемо інакшу Україну, інакшу країну, інакше середовище для торгівлі. І я сподіваюся, що через 5-10 років, коли Американська торгівельна палата напише новий звіт про партнерство заради конкурентоспроможності, то Україна, я сподіваюся, посяде місце серед 20 найрозвиненіших економік світу і буде одним з найбільших партнерів Євросоюзу, торгівельних партнерів Євросоюзу, а також Митного союзу Росії, Казахстану та Білорусі і інших країн-партнерів. Навіть сьогодні на основі цієї угоди, нашого знання і нашого досвіду, ми намагаємося укласти нові угоди з Туреччиною, з Балканськими країнами, з Канадою і генерувати нові можливості для бізнесу в усіх куточках світу. І тут я хотів би зупинитися і подякувати дуже чемно Американській торгівельній палаті і всім компаніям, її членам, які представлені сьогодні, і вони з нами працюють дуже успішно вже тривалий час. Дуже дякую. Я думаю, що ціль полягає саме в тому, щоб ми через 10 років разом побачили нову країну, іншу країну в серці Європи, яка є успішною і співпрацює з усіма торгівельними партнерами, своїми сусідами і дальніми країнами. І скоро, я думаю, що це вже зреалізується, і Американська торгівельна палата в Україні за наступні 10 років буде працювати дуже наполегливо разом з нашими партнерами саме задля досягнення цієї мети, цієї цілі. На жаль, пані Акімова і пан посол Пайет мають йти, бо мають інші зобов'язання, тому ми хочемо їм подякувати за те, що вони до нас доєдналися сьогодні. Дуже дякуємо. Всім, хто прийшов, хотів би вас запросити не просто сидіти і думати про ті зміни, про які говорив доктор П'ятницький, які хтось принесе нам разом з угодою про асоціацію та ЗВТ, але готуватися до змін сьогодні, бо партнерство для України заради успішної конкуренції в глобальній економіці розроблене для того, щоб ця співпраця розвивалася разом з аналітиками, експертами, представниками міжнародного бізнесу та дипломатичної спільноти. І я хотів би тепер сказати, розповісти вам те, про що, власне, ми говоримо. Я декілька слайдів вам покажу і 5 хвилин займу вашого часу, аби пояснити, про що ми сьогодні, власне, говоримо. Хотів би зацитувати пана Барака Обаму. Він одного разу сказав: зміни не прийдуть, якщо ми чекатимемо на якусь іншу людину або якщо ми чекатимемо на якийсь інший час. Ми ті, кого ми чекаємо. Ми ті зміни, яких ми прагнемо. Кінець цитати. Пам'ятаючи про це, ми почали цей проєкт у 2009 році «Партнерство заради конкуренції». У нас були дуже серйозні ідеї, величні ідеї. У нас була підтримка уряду, партнерів в бізнес-спільноті та громадянському суспільстві. Ми знали, чого ми хочемо, ми знали, що відбувається в українській економіці. І тоді лише завершилася глобальна фінансова криза, економічна криза. І ми розуміли, де ми знаходимося.
знаходимося, і ми знали, коли треба рухатися. І тоді ми подивилися на різні сектори економіки і розширили наш план дій, і ми подивилися на показники України в Всесвітньому економічному форумі і подумали, які потрібні зміни для України для того, щоб підвищити всі свої показники в рейтингах. І я можу сказати, що ми не зупинилися на цьому, ми продовжуємо рухатися, обговорюючи ці питання з нашою радою директорів, управлінням, робочими групами. Ми думали про те, на що треба зосередити нашу увагу для того, щоб посилити конкурентну спроможність України. Ми написали звіт про партнерство, і нещодавні звіти включають певні сектори або розділи по податковим ініціативам, які дуже важливі для того, щоб діалог цей просувати. Ми також працюємо в нещодавньому звіті, писали про інформаційно-комунікаційні технології, яким чином ми можемо знизити корупцію і запроваджувати платформи електронного врядування, і яким чином зробити і врядування, і суспільство більш ефективними. Ми підтримуємо ініціативи з приватно-державного партнерства, яким чином зробити їх практичними. І сьогодні ми працюємо над поліпшенням законодавства про ППП і концесійного законодавства, розуміючи, що Україні потрібні інвестиції саме в інфраструктуру на основі приватно-державного партнерства. І ми сьогодні думаємо все ще про те, як поліпшити інфраструктуру ППП. І як говорив пан посол, ми думаємо про те, яким чином починати кредитувати домогосподарств та невеличких компаній. Кредитування є серйозним джерелом надходження коштів, і ми думаємо, яким чином в 2014 році і після того зробити кредитування більш жвавим і більш ефективним. Таким чином, це буде серйозним і живучим інструментом, який допоможе Україні просувати свою економіку. Цей документ містить дуже багато цінної інформації, в тому числі характеристика різних галузей економіки за останні роки. Ми думаємо, що це колективний погляд на те, яким чином кожна галузь буде змінюватися в майбутньому, найближчому і дальшому. І цей звіт показує можливості, які існують для бізнесів, для компаній. Кожний окремий розділ по політиці або окремій галузі описує ініціативи та ті реформи, які потрібні і очікуються для того, щоб успіх досягти. І ми говоримо, що зараз пріоритети змінюються постійно, і ми повинні відстежувати, яким чином змінюється країна. В 2013 році ми зосередилися на таких моментах політики або стратегії. Ми про все думали, але на цих ми зосередилися. Розвиток більш ефективного та конкретно здатного сільського господарства на основі принципів вільного ринку. Друге, посилення загальної конкурентної спроможності України, поліпшення законодавства та регуляторної бази для харчової промисловості на основі нових можливостей, тобто угоди про зону вільної торгівлі, і нарешті досягнення незалежності в галузі енергетики. Американська торгово-промислова палата є платформою для співпраці між урядом та бізнесом, захищаючи права міжнародних інвесторів, сприяючи ключовим реформам для українських громадян. Подивимося на деякі цифри. За останні 5 років ми провели більш ніж 600 регулярних засідань комітетів та робочих груп палати. Протягом засідань та відкритих зустрічей ми сприймали різні точки зору та думки, щоб дійти до суті кожного питання. Ми зазначили, що виклики, з якими стикається бізнес, вислуховували їхні проблеми, старалися зрозуміти масштаби та складність кожної конкретної ситуації. Ми не залишаємо питання, щоб вирішилися самі по собі. Замість того, ми працюємо над вирішенням цих питань в партнерстві та взаємодії з нашими учасниками
партнерами та нашими партнерами. Протягом проєкту партнерства заради конкурентоздатності ми організували 350 засідань, зустрічей з вищими посадовими особами, прийняли більш ніж 470 зовнішніх зустрічей, круглі столів, конференції з представниками бізнесу держави та держави. Не можна сказати, що ми не говоримо про це багато і ми це не робимо належним чином, тому що ми працюємо багато над конкретним порядком денним конкурентоздатності. Ми беремо участь в діалозі і шукаємо здорового балансу між здійсненням бізнесу легше і забезпечення необхідних вигод для українського суспільства, щоб знайти цей баланс між державою та приватним сектором. Це дуже важливо і дуже це добре вдається Американській торговій палаті. Близько 810 листів надіслано посадовим особам України, пояснюючи необхідність реформах. Ми надали досить багато інформації, включаючи факти та конкретні приклади. Ми допомогли у підписанні близько 200 законів, прийняті та підписанні, після того, як дане партнерство заради конкурентоздатності, і також укази. Це включає податковий кодекс, дуже багато законів. Це закон про трансферне ціноутворення, а також закон України про внесення змін та доповнення до законодавчої акти щодо угоди про розподіл продукції, виконання угод про розподіл продукції. Це дуже важливо для енергетичної незалежності. І також, як це впливає на всіх цій кімнаті, це новий митний кодекс. Ми теж дуже багато над цим працювали, я дуже радий, що це пішло таким чином, як це сталося. Наступне – це процедура реєстрації експертної оцінки реєстраційних матеріалів щодо медичних засобів. Також закон України про державну реєстрацію прав на нерухоме майно. Шосте, закон про внесення змін і доповнень до земельного кодексу щодо проведення земельних аукціонів. Останнє не менш важливе, це меморандум про взаєморозуміння з Міністерством сільського господарства щодо експорту зерна, що цього року було поширено третій рік підряд, і ми не могли це робити раніше, коли Україна стала незалежною. Це, я думаю, що це забезпечує стабільність, продуктивність на зерновому ринку. Ми дуже раді стосовно цього. Близько 3000 законів. 3000 законів було змінено або вилучено, що відображає готовність уряду та парламенту дослухатися до нас, до палати, дослухатися до вас, до наших партнерів, враховувати точку зору наших учасників та міжнародних обставин, а також українських реалій. Це досить багато. 3000 законів було змінено або вилучено. Відкликано. За останніми роками наші плани дій включали фундаментальні політичні стратегічні ініціативи. Ми працювали дуже багато над кожним пунктом план дій, яким стілося партнерство. За останні два роки ми були дуже успішні. Як ви бачите, з цієї схеми 30% плану дій 2011-2012 роках було впроваджено в формі стратегічних документів і також законопроєктів та указів. Ми називаємо це прогрес в галузі політики та нашої перемоги. Перемоги в галузі стратегії. Роки 12-13 були найбільш успішні. 68% плану дій було впроваджено. Це не був найлегший рік для уряду і для учасників Американської торгової палати. Також план дій щодо партнерства заради конкурентоздатності 2013-2014 років містить 95 конкретних кроків. Один з них було вже здійснено. Тепер на 94 залишилося. Це гарна новина. І до таким працювати комітети та робочі групи Американської торгово-промислової палати, і це буде перевищувати результати минулого року щодо нашого партнерства. Подивимося, що ми зробили в фінансовому секторі з огляду на відновлення кредитування корпорацій та домогосподарств. Багато експертів говорили про те, що відновлення кредитування дуже важливе для розвитку бізнесу та стабільності. Ми вважаємо, що кредитування, коли не розпочнеться робити двічі, зменшиться відсоткові ставки за кредитами. Кожному в цій кімнаті сподобається, коли ви будете звертатися до банків по оборотні кошти, поліпшення якості активів українських банків, створення міцної його підґрунтя для малих та діяльності малих та середніх підприємств, це надзвичайно важливо для цієї економіки, як ми всі знаємо, що дуже скоро буде партнерами з Євросоюзом. Більша частина економіки залежить від малих та середніх підприємств саме США. Ми повинні дати можливість працювати малим та середнім підприємствам, які повинні
повинні процвітати. Це сприятиме розвитку бізнесу і сприятиме загальній інвестиційній привабливості України. Що намагається зробити ці презентації? Щоб вона була коротка, щоб ви подивилися, що таке партнерство заради успішної конкурентоздатності України в глобальній економіці. Дуже є багато цікавої інформації всередині нашого звіту. Ми запрошуємо вас продивитися, проглянути його дуже глибоко. Це наша стратегічна біблія. Ми будемо над нею працювати в нашому комітеті, робочих групах, комітетах, робочих групах. Не є виключна, включна, вона, звичайно, включає все, але наступні роки все буде змінюватися. Нові реалії стануть реаліями. Ми будемо змінювати, звичайно, наш проект щодо партнерства, але тут міститься ядро того, що ми повинні бути здійснювати. Ми будемо вашим довідником щодо розвитку української економіки, будемо інтенсифікувати партнерство та співпрацю між бізнесом, урядом та громадськістю. Що я хотів би зробити зараз? Ми маємо малий шанс поговорити з вашими співбесідниками стосовно партнерства. Хотів би надати слово нашим ключовим членам ради директорів, які відповідають за ті чи інші промислові галузі та комітети в рамках промислової палати. Вони будуть відповідати за дані заходи, і вони будуть коротку взаємодію обговорювати про те, що вони роблять в їхніх комітетах, що на їхню думку є важливим, щоб ви могли зрозуміти, коли ж ми йдемо. Що я хотів би зробити? Хотів би розпочати з вас, якщо ви можете представитися. Спочатку, пані та панове, доброго дня. Я Саймон Велфорд, я є менеджер British American Tobacco в Україні. Мені приємно сказати декілька слів від імені комітету з питань харчової промисловості палати. Харчова промисловість України демонструє позитивні тенденції з зростанням харчових продуктів, обігу харчових продуктів внутрішнього споживання, також зростання українського експорту, зокрема, до Євросоюзу. Не дивлячись на глобальну економічну кризу, що триває, харчовий сектор працює добре. І розглядаючи це, повинні не забувати, що сільське господарство, також харчова переробка, має найкращі перспективи з усіх галузей завдяки збільшенню співпраці в рамках Євросоюзу. Ми бачимо найкращі шляхи розвитку цього сектору, це наявність унікального особливого комітету, який присвячений харчовому сектору, харчові продукти та напої. Наступне – це підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, також включаючи глибоке всеохоплюючу угоду про зону вільної торгівлі. Це найбільші події для цієї країни з моменту незалежності, набуття незалежності. Глибока всеохоплююча угода про зону вільної торгівлі відкриє нові можливості для експорту українських товарів до одного з найбільших міжнародних ринків, одного з найбільшою купівельною спроможністю зі сторони споживачів. Українська харчопереробна галузь готова прийняти всі заходи для того, щоб оптимізувати технічні вимоги відповідно до своїх зобов'язань в рамках глибокої всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Я впевнений в гладкому безперешкодному вході до європейського ринку. І також нещодавно комітет організував тендер щодо юридичного радника на підтримку законодавства щодо регулювання індустрії харчових продуктів та напоїв, щоб ініціювати нове законодавство та вимоги, які необхідні для харчопереробного сектору в рамках глибокої всеохоплюючої зони вільної торгівлі. До кінця листопада палата організує подію, присвячену глибокій всеохоплюючій зоні вільної торгівлі, що включає кваліфікований експорт з Польщі, експертів з Польщі, Хорватії, які будуть ділитися своїм досвідом практиканого бізнесу державними посадовими особами стосовно перешкод та вигод перших років провадження угоди про асоціацію, що стосується глибоко всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Бізнеси знають про всі виклики, якими вони будуть стикатися під час перехідного періоду та необхідність урядової підтримки. Ми вважаємо, що це буде партнерство уряду та промисловості. Це найкращий спосіб для того, щоб забезпечити безперешкодний доступ до Європи без жодних проблем.
Крім глибокої всеохоплюючої зони від торгівлі, комітет з харчових продуктів та напоїв палати зосередився на декількох пріоритетів для кошових гравців даної галузі. Це є питання, які впливають на загальний інвестиційний клімат в Україні, зокрема, стандарти безпеки харчових продуктів відповідно до регулювань Євросоюзу. Це є найкраща практика забезпечення всеохоплюючої платформи для конструктивного діалогу в бізнес-співтоваристві та уряду з питання внутрішнього регулювання, це ціноутворення, забезпечення законодавства щодо управління відходами, переробки відходів, необхідності сталого розвитку, прозорості, максимальної ефективності, забезпечення маркування, фітосанітарії, також захисту здоров'я відповідно до законодавства, відповідно до законодавства Євросоюзу, також забезпечення сталої акцизної політики. Звичайно, палата буде продовжувати реагувати на потреби учасників американської торгової палати з своєчасної консультації. Також хочемо галузь цілому підтримати. Це дуже чудово. Дуже чудове має майбутнє наступними роками і також забезпечить краще майбутнє для України, особливо в рамках глибокої всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Ми маємо, що в нас є сильні сторони, і наша доля – це успіх. Дякую, Саймоне. Щодо взаємодії, хоча в продукті та напоїв передав слово більшість Скаргіл. Він може представитися, він відповідає в нас за сільськогосподарський комітет. Ми переконані, що ми можемо досягти за цією мета президента Януковича подвоєне виробництво яєць за останні декілька років. І також ці зайві потужності перейдуть у сферу сільськогосвиробництва. Мене звати Михайло Генович, я є менеджером Cargill по Україні, я є співголова сільськогосподарського комітету торгової палати США. Я хотів би поговорити, сказати декілька слів про сільське господарство. І сказав пан Хорхе, є потенціал, ніхто не може оспорювати його потенціал України. Подвоєння виробництва – це, звичайно, те, що Україна може досягти. Серед наших учасників, членів сільгоспкомітету, у нас є українські компанії з дуже гарною репутацією, міжнародні компанії, які вже інвестували мільярди гривень у виробництво, логістику, переробку, експорту зерна та сільськогосподарської продукції. Ми працювали разом з дуже багатьма урядовими, неурядовими організаціями і маємо дуже гарні результати для того, щоб один з результатів продемонструвати, який я хотів би показати конкретно, і завдяки міністрові сільського господарства ми будемо дуже тісно співпрацювати з Європейською бізнес-асоціацією, Українською зерновою асоціацією та іншими органами. Це є меморандум про взаєморозуміння стосовно експорту зерна. Що там забезпечується? Створення прозорих, чітких правил для всіх гравців на ринку і збалансування інтересів бізнесу, також уряду, держави. Точніше, ми очікуємо гарний врожай цього року в Україні, і Україна може стати одним з найбільших трьох експортерів зерна в світі. Разом з тим, загальна світова пропозиція, загальна ситуація таке, що ціни на врожай низькі, і особливо важливо цього року працювати над необхідними адміністративними бар'єрами, зайвими адміністративними бар'єрами, які потрібно усунути. Таким чином, вартість доставки зерна з поля до експорту є важлива. І важливо мінімізувати дані витрати. Ми працюємо разом з різноманітними державними органами з питання зменшення сертифікації зерна, вимог до сертифікації зерна. Це один з законопроєктів, які були представлені Верховній Раді. І дані витрати на сертифікацію будуть зменшені, сертифікація складів також може бути зменшена. Оподаткування – це один з ключових викликів.
для сільськогосподарської галузі. Я хотів би закінчити, що ми в сільськогосподарському комітеті раді працювати разом, щоб нашу експертизу забезпечити, наші знання та досвід, точніше передати уряду, неурядовим організаціям, щоб забезпечити ще кращу конкурентоздатність українського сільськогосподарського сектору. Дуже дякую, Міша. Жан-Поль, розповість про комітет охорони здоров'я та бачення програми до 2020 року. Я Жан-Почер, я менеджер САН Україна, я також член Ради директорів, що наглядає за комітетом охорони здоров'я. Його було створено 1998 році. Це одна з ведучих компаній, там беруть участь. Наша мета – це партнерство з органами влади для того, щоб поліпшити систему охорони здоров'я в Україні. Також поліпшення доступу до медичного лікування і також сприяння конкретно здатності галузі в країні. Ми працювали як партнери з органами охорони здоров'я, провели близько 30 зустрічей високого рівня з органами охорони здоров'я вищими для того, щоб надати знання про найкращу світову практику. Серед наших пріоритетів створення стабільного регулювання, контроль якості імпортних ліків, як пан Соловйов це може представити з ними. У нас є гарний конструктивний відкритий діалог. Забезпечення прозорої процедури реєстрації медичних продуктів, медичних пристроїв, процедури регулювання цін, чи не може статися без впровадження системи відповідно до найкращої європейської практики, також захист прав інтелектуальної власності, також в медичній сфері, відповідно до найкращих зразків міжнародної практики. Як діячі фармацевтики, ми бачимо, що є багато можливостей, також викликів на фармацевтичному ринку. Серед викликів, я би назвав декілька, це нестача прозорості, рівноправного доступу до ринку, непередбачуваність, нестабільність через постійні реформи, які не можуть зупинитися, і вони суперечливі, суперечать одна одній. Також це паралельно з відсутністю справедливого прозорого діалогу. Як експерти, ми вважаємо, що ми можемо допомогти дуже активно для поліпшення ситуації і, зокрема, створення декількох важливих законодавства та реформ. Це реформування держзакупівель крок за кроком, відхід від держзакупівель до системи компенсації, відшкодування, як це здійснюється в більшості європейських країн Євросоюзу і також країн Східної Європи з 1990 по 2000 рік. Це дуже позитивний має вплив на розвиток системи охорони здоров'я. Другий пріоритет – це дослідження можливостей для ринку, щоб знайти нове фінансування для системи охорони здоров'я. Це шляхом медичного страхування або інших джерел фінансування. Очевидно, що створення гарного регуляторного середовища для того, щоб створення державно-приватного партнерства в сфері охорони здоров'я, створення позитивного бізнес-клімату, що приведе до поліпшення та розвитку закордонних інвестицій, що забезпечить кращу локалізацію виробництва з боку міжнародних компаній і також передачі технологій. Щоб відповісти на ці виклики та можливості, наш комітет охорони здоров'я з залученням багатьох міжнародних компаній працює для того, щоб створити звіт щодо галузі і буде стосуватися найбільш критичних важливих питань і пропозицій. Ми розробимо пропозиції для органів управління охорони здоров'я, оскільки ми вважаємо, що ці пропозиції повинні рухатися до справжнього партнерства, яке допоможе поліпшити систему охорони здоров'я в Україні, а таким чином поліпшить якість життя та тривалість життя збільшить у громадян України. Дуже дякую вам за увагу. Дуже дякую.
Жан-Поль, і як ви бачите, наскільки залучений цей комітет в роботу, в розробку стратегічного бачення плану дій до 2020 року і розробки плану дій або дорожньої карти реформування цієї галузі, ви розумієте, що їх надихають не лише пріоритети стратегічні нашої палати, але і ті речі, які робить уряд України. І в кожній галузі ми це робимо. Дуже дякую всім, хто до цього долучається. Дмитро, доброго дня. Я Дмитро Шимків, я country manager квартири компанії Microsoft Ukraine. Я відповідаю за комітет інформаційно-комунікаційних технологій. Наш комітет дуже активно працює, оскільки комунікаційні інформаційні технології в Україні зростають дуже швидко, на 20-30% щороку, незважаючи на кризу, і представляють значні можливості для зростання України в цілому. Приклад наведу. Україна – одна з 10 країн, які пропонують послуги з аутсорсингу IT-технологій. У нас є розробники софту, розробники програмного продукту найліпші в світі. І ми таким чином спричиняємо подальше зростання. Це та галузь, де палата якраз шукає поліпшень для України в цілому. Ці питання, про які сьогодні говорилося, про захист прав інтелектуальної власності, серйозно обговорювалися на різних зустрічах та заходах палати, діалог палати з американського посольства та українського уряду. І було досягнуто серйозного поступу в цій галузі за останні роки. Менше з тим, продовжують існувати певні невирішені питання, які треба переглянути і проаналізувати. Інші галузі, які я хотів би тут зазначити, це те, що український уряд приділяє серйозну увагу розвитку IT-галузі. І тут для нас чудові можливості для співпраці. Українська ініціатива створення спеціальних умов для IT-індустрії в Україні. Це надихнуло міжнародну бізнесову спільноту і за кордоном, і в Україні також. Наш комітет працює дуже серйозно для того, щоб така ситуація таки відбулася. Ми працюємо, розробляємо свої висновки щодо всіх ініціатив українського уряду. Ми працюємо також над декількома поправками до законодавчих актів, які вже ухвалені або будуть ухвалені в тому, що стосується електронної торгівлі, яка серйозно зростає в Україні. Це означає упорядочення таких речей, як закон про електронну торгівлю, електронну комерцію, передачу комунікаційних телекомунікаційних технологій. Одна з пріоритетних галузей – це робоча група з захисту персональних даних. Ця робота призвела до серйозного діалогу з Державною службою з захисту персональних даних, і ми очікуємо, що в січні відбудуться внесення змін до закону 2014, в січні до закону про захист персональних даних. І крім того, нашим досягненням є скасування вимог до реєстрації персональних даних. Це дало змогу працювати не лише компаніям інформаційно-технологічним, але і всім компаніям. І тепер ми заохочуємо всіх членів палати, які зацікавлені в розробці законодавчої регуляторної галузі бази для IT-сектору в Україні, брати активну участь в діалозі з українським урядом і сприяти подальшому розвиткові конкурентоздатності України в цій галузі. Дуже дякую, Дмитре. Пітере.
Це ті, хто виробляють один з моїх найулюбленіших продуктів. Перш за все, хотів би приєднатися до Хорхе і інших наших промовців, які говорили на цьому видатному заході щодо партнерства заради конкурентоздатності. Я, як член Ради директорів, що відповідає за комітет митної політики, хотів би декілька слів сказати про те, що ми зробили за останні роки. Перш за все, хотів би визнати, що дуже багато позитивних досягнень, пов'язаних з митною політикою, з її спрощенням та упорядоченням, було відбулося, і я за це також хотів би подякувати і парламентському комітету з податкової митної політики. Як приклад можу навести Митний кодекс України, який було ухвалено минулого року, і він розроблений на основі найліпшої міжнародної практики і впроваджує авторизованих економічних операторів та інші новації. Ми всі розуміємо, що належна митна політика є невід'ємною для умовою для успіху України, коли всі прагнуть поліпшити конкурентоздатність України і загальний успіх ширшої української економіки. Ми плануємо і далі розвивати наші зв'язки з Міндоходом, з Міжнародною митною організацією і обговорювати з ними найважливіші питання митного регулювання в Україні. Говорячи про майбутню нашу діяльність, яку ми плануємо, ми зосередимося перш за все на реформі митного контролю, розв'язання проблемних питань щодо визначення митної вартості, дуже болюче питання, поліпшення законодавства щодо визначення митної вартості, а також ліцензії і збори в цій галузі, поліпшення оподаткування різних митних режимів, відповідальність за порушення митних вимог, а також створення єдиного митного вікна. Хотів би скористатися цією можливістю і заохотити всіх членів палати і партнерів наших і далі працювати в дуже тісній і серйозній роботі з урядом України. Дуже дякуємо. Петро Чернишов з Карлсберг груп в Україні. Коли ми завершимося, то ви зможете насолодитися напоями, що їх виготовляє його компанія в Україні. Ярослав, ще хтось хоче у нас виступити? Якщо ви самі хочете, будь ласка. Якщо якісь хочуть партнери виступити, будь ласка. Несколько слов о партнерських отношениях з Американською торговою палатою, работающей в Україні. Представляю в общей сложности несколько десятков тысяч предприятий України через членство, через услуги, которые мы оказываем. Мы должны констатировать, что на сегодняшний день очень ответственный период переживает Украина с точки зрения поддержки бизнеса и реформирования отношений в этой сфере. Буквально каждый день мы получаем вопросы, а каким образом поступать бизнесу, от малого и среднего бизнеса идут в основном вопросы. Стоит ли пытаться удержаться на рынке СНГ, таможенного союза? Каким образом, что может сделать государство в этом плане? Что нужно сделать для того, чтобы перестроить свою деятельность на поставки своей продукции в Европейский Союз? И каким образом вести деятельность, чтобы соответствовать стандартам, техническим регламентам и другим требованиям. В целом ситуация коренным образом меняется. И если проследить, что происходит, то нужно констатировать тот факт, что философия подходов в корне меняется. Такие проекты, как сегодня презентовано по повышению конкурентоспособности экономики, они должны соответствующим образом распространяться, информироваться должен бизнес, и мы готовы в этом отношении быть надежным партнером для Американской торговой палаты. Спасибо. Дуже дякую. Хотів би сказати наприкінці, дуже дякую Сергію, дуже дякую всім нашим партнерам і нашим компаніям-членам, які підтримують нас, нашим друзям в українському уряді, які дуже ретельно працюють з нами протягом багатьох років.